Вітаємо усіх любителів незвичного та чудернацького. Чергова порція цікавинок з усього світу для вас вже готова. Мильні бульбашки, що плавають на поверхні газоподібного гексафториду сірки. Нічого дивного, просто цей газ у 5 разів важчий за повітря. За допомогою ось такої техніки можна створювати креативні малюнки на різних речах. Назва техніки – аквапринт. Завдяки точним вимірам та постійно рухомій спіралі складається враження, що кулі літають у повітрі. Звичка є звичкою. Маленький кенгуру влізає до торби, мов до сумки рідної мами. Створити витвір мистецтва зі звичайних ниток може будь-який майстер, а ось портрет – це вже на рівень вище.